Вітаю в ефірі програма «Служу Україні» і найближчі півгодини про події в українському війську. Навчальний рік розпочато, курсанти приступили до теоретичних занять. А які цього року найпопулярніші військові спеціальності та які перспективи матимуть студенти в майбутньому – далі в сюжеті. Ще зовсім недавно військову професію не можна було віднести до найбільш популярних. Молодь прагнула здобути фах економіста, перекладача, юриста. Та аж ніяк не артилериста, танкіста або гранатометника. Цього року ситуація змінилася кардинально. Абітурієнти штурмували військові виші. Порівняно з минулими роками кількість охочих навчатись тут збільшилася майже втричі. Приємно відзначити, що є бажання. Багато в цьому році поступило військовослужбовців з зони антитерористичної операції. Багато зі східних областей нашої держави є курсантів, які дійсно хочуть вчитися. І дивлячись на тих військовослужбовців, які поступили з зони бойових дій, вони підтягуються до їхнього рівня. Першокурсник Олексій серед одногрупників має неабиякий авторитет, адже воював на сході країни, тож під час КМБ міг дати слушні поради товаришам. Зараз зовсім по-другому, двойка-тройка зараз вже не сучасне це. Там зовсім по-другому все. І проти нас там воювали люди вже більш з досвідом. У вересні набуває чинності новий закон про вищу освіту. Тож відтепер слухачі військових коледжів для старшин та сержантів отримуватимуть диплом молодшого бакалавра. Курсанти ж після закінчення військового вишу ставатимуть бакалаврами та магістрами. А от кваліфікаційний рівень спеціаліста та ступінь кандидата наук зникнуть взагалі. В законі про вищу освіту виписані норми, які врегульовує питання функціонування вищих військових навчальних закладів. Життя також вносить свої корективи. Під час анексії Криму курсанти-нахімовці відмовилися порушувати присягу та заспівали гімн України. Тож після такого героїчного вчинку не могли залишатися на окупованому півострові. Саме завдяки цим юнакам відкрили факультет ВМС у складі Одеської морської академії. Однострої курсантів МС одягнули близько 20 вихованців військових ліцеїв, а ще понад два десятки контрактників. Серед них четверо – учасники антитерористичної операції. 22-річний Віталій Шацький добре знає, що таке війна. Останні два місяці він перебував на сході країни. Змінив декілька місць дислокації та був розвідником. Тепер вступив на факультет ракетно-артилерійського озброєння. Готувався, виходить, цього року. Лише тут в Одесі декілька днів, реально декілька днів для того, щоб повторити ту всю базу, яку я проходив ще в школі, в медичному коледжі ще навчаюся. І на даний момент я навчаюся в університеті імені Івана Огієнка. В усіх військових закладах коригують навчальні плани та навантаження, вводять нові дисципліни. Лише за останні 10 років підходи до підготовки курсантів змінювалися двічі. Тож події, які відбуваються у нашій державі, довели. Найефективнішою є схема підготовки 5 років курсант. Не треба забувати про те, що ми готуємо випускника, якщо можна так сказати, продукт, який на виході повинен бути а – офіцером управління тактичного рівня і б військовим професіоналом відповідної галузі. У військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка навчальний процес вдосконалюють постійно. Навіть розробили спеціальну програму. Відповідно до цієї програми всі наші курсанти, і хлопці, і дівчата, після проведення місячної практики в Десні отримували сертифікат на відповідність головного сержанта механізованого взводу. Військові виші прагнуть наблизитися до європейських стандартів. Курсанти працюватимуть на власний рейтинг. Навчальна система позбудеться старих шаблонів. Корінні зміни до методики викладання мовної підготовки, запровадження інтенсивного методу навчання за європейськими стандартами. Досвід АТО засвідчив, що пріоритетним завданням кожного військового закладу є психологічна та бойова підготовка. Для учасників АТО, добровольців та контрактників створили пільгові умови вступу, а поранених бійців автоматично зарахували до деяких вишів. Всі ці офіцери будуть зараховані до університету. Питання це було вирішено. І, до речі, деякі з офіцерів, не дивлячись на те, що є підтвердження, що вони перебували в зоні АТО,
а таких понад 36 осіб прибули в навчальний центр, здавали екзамени, успішно склали екзамени, показали високі результати, просто підтвердили те, що вони дійсно достойні вчитися в університеті. Мають бажання, мають фах, мають високі моральні, вольові якості. Освіта сьогодні не робить різниці між тими, хто прагне вгору, і тими, хто ходить по землі. Вона всім дає ходулі і каже «ходи». В Україні таки готуватимуть юних моряків. В Одесі запрацював військово-морський ліцей, передислокований з окупованого Криму. Навчальний заклад розмістили в корпусах одного з колишніх факультетів Інституту сухопутних військ. Тих самих, де свого часу квартирував Одеський військовий ліцей. В Україні таки готуватимуть юних моряків. В Одесі запрацював військово-морський ліцей, передислокований з окупованого Криму. Навчальний заклад розмістили в корпусах одного з колишніх факультетів Інституту сухопутних військ. Тих самих, де свого часу квартирував Одеський військовий ліцей. Дякуючи меру міста-героя Одеси, дякуючи спільним зусиллям будівельникам, наполегливості, витримки, командуванню військово-морського ліцею, нашим ліцеїстам нам вдалося все зробити для того, щоб цей навчальний заклад існував, достойно готував майбутнє військово-морських сил України. Символічно, що саме у вересні цього року військово-морський ліцей відзначає свій перший ювілей – п'яту річницю від дня заснування. Заклад випустив у доросле життя 150 юних патріотів. Переважна їх більшість обрали професію військового. Ми в цьому році випустили 13 чоловік, і фактично з 13 чоловік 12 хлопчиків поступили в цьому році в військово-морську академію. У той час, коли 15-річний В'ячеслав тільки-но робить перші кроки у військовій кар'єрі, його батько, командир рейдового тральщика «Генічеськ», виконує бойове завдання в морі. Я мріяв з 8 класу, так це підтвердило, вплинула також ця ситуація з Криму. Після військово-морського ліцею планую поступати у військову академію, мабуть, буду штурманом. Всього до навчання в ліцеї цьогоріч приступили 60 першокурсників, це учні 10-х класів, та 20 ліцеїстів 2-го курсу. Командувач військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук подякував юнакам за життєвий вибір, побажав їм мужності, витримки та успіхів у навчанні. Литва надала допомогу нашій державі. Волонтери привезли в Україну найнеобхідніше – від елементарних речей, таких як продукти харчування та медикаменти, до спеціальних приладів, що полегшить роботу військових на Сході. Литовці обіцяють, це тільки перша партія. І в подальшому українці можуть розраховувати на їхню підтримку. Світова спільнота продовжує допомагати Україні. Так, наприклад, сьогодні вранці до Києва прибув гуманітарний вантаж з Литовської Республіки. Еластичні бинти, стерилізована вата, силіконові пластирі для оброблення ран – все це та багато іншого вже ввечері доправлять у зону АТО. В основному на борту літака медикаменти та сухпайки. Таку підтримку Міноборони Литви за потреби надаватиме й надалі. Позиція Литви дуже ясна і чітка к этому вопросу. Наше правительство і президент дуже серйозно відноситься до цієї проблеми. И мы поддерживаем Украину, и потому вы видите и этот груз, потому что это поддержка вашей стране, вашей армии. Сегодня попало в этот борт, и будет еще не знаю, или самолетом, но точно будет еще приезжать помощь в Украину. Крім гуманітарного вантажу від Міноборони Литви, в Україну також прибув вантаж і від народу литовського. Джон Охман – волонтер із Литви. Розуміючи скрутну ситуацію в Україні, чоловік розпочав пошук охочих допомагати братньому народу. Сьогодні разом із військовими Джон привіз для українських захисників зручне взуття та обмундирування. Каже, організувати збір коштів та відрядження було легко, адже кожен литовський громадянин розуміє становище України та всіляко бажає долучитись до її перемоги. Дуже просто допомагати Україні, допомагати українській армії, скільки можна, скільки тільки можна. Це війну виграти. Так,
По-другому не могу сказать. Конечно, мы знаем более-менее, что надо. Мы сейчас, у нас есть сеть в Литве, в разных городах, где люди уже работают. У меня вместе со мной сейчас примерно 300 людей, которые очень интенсивно занимаются. Но мы собираем вещи, мы там делаем как рекламу, мы собираем деньги. Вже ввечері Джон вирушить додому, в Україну, де панує мир та злагода. Проте каже, і надалі продовжуватиме волонтерську діяльність, щоб допомогти українцям. А наші волонтери взялися за військову техніку. Власним коштом звичайні українці відремонтували літак Ан-26 і вже передали техніку на схід. Волонтери з групи «Крила Фенікса» завершили відновлення Ан-26 для потреб української армії. Завдяки спільним зусиллям військових, небайдужих громадян і представників авіаційних ремонтних підприємств, машину, яка з 2005 року перебувала на зберіганні, вдалося підняти в небо. Було велике бажання на відновлення, тому що у нас такі літаки в пасажирському складі. А дуже велика була мрія політати на грузовому варіанті. Фахівці провели технічне обслуговування повітряного судна, замінили кіль, авіагуму, гідравлічні та паливні шланги. Насамкінець пофарбували корпус. Це літак, який самий-самий гірший, так скажемо, був на стоянці зберігання. Зараз він самий кращий, навіть серед літаючих, самий красивіший. І в такому пофарбуванні ми можемо навіть на авіашоу сміло летіти, і нам не буде соромно. Проте на виставку літак швидше за все полетить, коли в Україні настане мир. Сьогодні він дуже необхідний у зоні АТО. Льотчики-авіатори 15-ї бригади внесуть огромний вклад як можна ближайшим встановленням міра і спокійствия на юго-востокі нашої країни. Про найважчі моменти відновлення літака тепер волонтери згадують з усмішкою. Парадокс, але найбільше проблем виникало не через брак коштів, а бюрократизм чиновників. Це значно гальмувало ремонтні роботи. Некоторые государственные предприятия, они даже за деньги не хотели ничего делать. Вот просто им не хотелось этим заниматься. Это бумажки подписывать. Я договор на ремонт там одного из компонентов самолета, мы подписывали его недели три, по-моему. На відновлення витратили близько 600 тисяч гривень. Кошти збирали через соціальні мережі. Повітряне судно вже отримало легендарне ім'я «Фенікс». Досвід успішний, і волонтери зупинятися не збираються. Планують відремонтувати ще кілька літаків для Збройних сил. Нещодавно чим міг допомагав армії і герой наступного сюжету. З розповіді про цю людину ми розпочинаємо серію нарисів про звичайних українців, здатних на достойні вчинки. Народ України і надалі продовжує допомагати своїй армії. Волонтери чи не щодня відправляють на схід сотні кілограмів гуманітарного вантажу. А от Дмитру Муравському цього було замало. Чоловік залишив бізнес у Києві та приїхав у зону АТО. Для мене це вторая війна, на которой я принимаю участие. Первый это был интернациональный долг в Афганистане в 88 году. То, что происходит, касается каждого в нашей стране, на мой взгляд. И находиться, наверное, может быть, просто наблюдателем не позволяет какое-то мое внутреннее, может быть, убеждение. Нині заможний бізнесмен зі столиці проходить службу у групі цивільно-військового співробітництва. Живе у польовому таборі, проте на умови не скажеться. Розуміє, настав час захищати батьківщину. Посещаю там день через день буквально там передовую, глядя на то, в яких условиях живуть ребята, я розумію, що тут у нас Хілтон. Нету гарячої води, ну, да, неудобно там. Живемо 20 чоловік в палатці, там, питаємося як-то там польової кухні. Ну, це все мелочі, на самом деле, по сравнению з тим, що відбувається ежедневно на передовій. І описати це словами невозможно, це потрібно побачити. Вже більше місяця чоловік допомагає воякам налагоджувати діалог із мирним населенням, забезпечує захист підрозділу та не полишає волонтерської діяльності. За час перебування в зоні АТО Дмитро побачив чимало, проте найбільше його вразили очі дітей, які пережили війну. Я готовлю матеріал, який хроніку, який дозволить, можливо, нашим людям в тилу, а в більшій степені, мабуть, підростаючому поколінню, побачити, що відбувається на самом деле. Без каких-то купюр, без каких-то прикрытий. Я боюсь, что на сегодняшний момент я не готов
выкладывать, показывать это в полном объеме, потому что у многих это может вызвать легкий шок или панику. Я хотел бы, чтобы лица этих людей, наверное, сохранились для истории, потому что они действительно того достойны. Неоголошена війна в нашій країні вже завтра може торкнутися кожної української родини. Тож, щоб врятувати власний дім, потрібно зробити свій внесок у перемогу. Військовослужбовці Збройних сил України не тільки захищають суверенітет держави, а й активно підтримують мирних жителів, які постраждали від навали терористів. Після погрому багатьох містечок на Сході люди мають потребу в елементарному. Не вистачає продуктів харчування, повсякденних речей та навіть води. І хоча на сході країни досі тривають бойові дії, у звільнених містах та селах поступово відновлюється мирне життя. Напередодні навчального року до 14 шкіл та дитсадків Мар'їнського району Донецької області українські військові завезли необхідні продукти харчування. У вантажівці – крупи, цукор, борошно, ковбаса та хліб. Бійці розставляють вартових та розвантажують фуру. Пригощають місцеву малечу солодощами та фруктами. Доправити вантаж – завдання не з легких. Цей район звільнений від терористів, проте за 30-40 кілометрів звідси точаться бої. Однак такий рейс не перший. Нашою роботою охоплені понад 15 сільських рад, і ми вже працювали в одних. Завтра очікується прибуття ще 20 тонн, які будуть розподілені в інших районах. Через тісну співпрацю з органами місцевої влади все це здійснюється прозоро і, як то кажуть, без всім по потребам. Неочікуваній допомозі зрадів директор школи в Новоукраїнці. Учням привезених харчів вистачить на місяць, каже Олексій Олександрович. Ну це чудово, коли в такий складний період ми маємо можливість організовано розпочати навчальний період в школі. Це допоможе нам організувати харчування. А відповідно, як говорять, шлях до серця солдата лежить через його шлунок. Так що це сказується на засвоєнні учнями знань. Я думаю, процес піде гарно, чудово. Загалом військові доправили більше 50 тонн гуманітарного вантажу для місцевих мешканців Сходу. Військові оператори та журналісти створили унікальне відео. Армійці, які нині ризикують життям, обороняючи рідну країну, передали привіт тим, хто чекає на них вдома. Дивіться. Жди мене, і я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не жалей добра. Все, кто помнят наизусть, что забыл нельзя. Пусть поверят, сын и мать, в то, что нет меня. Пусть друзья устану ждать, сядут у огня. Выпьют горькое вино, запомин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух, я доріс. Щоб через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мілицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мілицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені. Плинуть роки,
Їх саме тілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може чогось я не зумів, то не згубив, не програв, не продав. Свій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Що загинули і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую. Хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріз корінням, той не зламається. Хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері — найкраща порадниця. Любов до вітчизни — ідея серця. Лицарський хрест — відзнака для обраних, не завжди на грудях, а в діях і зверженнях. Для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки зіймалися першими. Не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гристи. У світі багато брудного і заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мілицарський хрест — моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну. На сьогодні це все. Військові журналісти і надалі слідкуватимуть за подіями в українській армії. Тож дивіться нас рівно за тиждень. На все добре.